Це зараз буде відбуватися зйомка камерою, яка робить 1200 кадрів в секунду. Швидкісна камера. Тут іде, відбувається експеримент, а тут ми бачимо те, що відбувається. Дає каплю. Добре, уж можеш. Можеш більше пустити. О, добре, екстра. І можеш ти зараз побачити, як буде зробити. Як відбувається. Вигляда трохи як ви. Хто розпиле? Тут є спиле? Лес, то є лес. Дробніше, от пляску. А якби так всипати пісок, то то саме би ще стало? Слухам? А якби там всипати пісок, то то саме? Можемо і на пляску спробувати зробити.